Новинка з ЦНАПу. Для зручності мешканців у місцевих центрах надання адмінпослуг започатковано новий сервіс. Тепер витяг із державного земельного кадастру можна отримати за лічені хвилини. Тільки у 2020 році майже 15 тисяч таких витягів було видано Центром надання адміністративних послуг міста Івано-Франківська. Відповідно, якщо раніше на опрацювання цього документу необхідно було 2 робочі дні і, відповідно, довга процедура, зараз ця послуга надається в один візит. Людина звертається до Центру надання адміністративних послуг, подає документ про те, що в неї є кадастровий номер земельної ділянки. Адміністратор, який підключений до державного земельного кадастру, вносить ці відомості, відповідно, проводиться оплата і відповідно, ці всі документи подаються вже безпосередньо, працівник роздруковує ці документи і видає людині вже готовий результат. Корисною та актуальною послуга стане і для мешканців сіл, що приєдналися до Франківської громади, каже міський голова Руслан Марцінків. Наголошує, надалі працюватимуть над розширенням списку послуг у ЦНАПах. Одною з проблемних послуг – це отримати витяг з Держкомзему, тобто на свою землю. Особливо в контексті адміністративно-територіальної реформи мова йде про те, що багато сіл приєдналося до Івано-Франківська. Дуже незручно було людям їздити в різні райони, чекати цю послугу 2-3 дня. А тут можна отримати витяг з кадастру фактично за 15 хвилин. Тому це є зручно для людей. Наразі отримати витяг із державного земельного кадастру можна у центральному відділенні на Незалежності 9. Але невдовзі ця послуга буде доступна у всіх відділеннях.